У які сфери життя українців обов'язково увійде англійська мова? Поговоримо про це з Олександром Ткаченко, міністром культури та інформаційної політики України. Пане міністре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Have a good day! Навзаєм. І одразу почнемо, дійсно, з мовного питання, з президентської законодавчої ініціативи, яка викликала таку реакцію жваву. Вже звернулися громадські організації, і вони просять прибрати норму в цьому законопроєкті, яка стосується вживання англійської в кіно та на телебаченні. Вони це пояснюють тим, що це може загрожувати розповсюдженню української. Отже, є дійсно підстави хвилюватися? Ну, по-перше, закон набагато ширший, ніж мова в кінотеатрах. Про телебачення там взагалі побіжно згадано. А мова йде про перезавантаження фактично всієї системи навчання, де англійська мова стає невід'ємною складовою навчання, починаючи з дитячого садочка, закінчуючи здачею ЗНО. Тобто, фактично, англійська мова стає дійсно для нас з часом, безперечно, другою мовою для спілкування, так само, як це відбувається практично в усіх європейських країнах. А в чому причина? Англійська мова, за даними соціологічних опитувань, найбільш бажана для українців, 85% дорослих хотіли, щоб їх діти досконало англійську мову. Вона підвищує і вартість людей, які знають англійську мову, і дає можливості налагодження міжнародних зв'язків, що для нас надзвичайно важливо з огляду, в тому числі, на зв'язки з нашими партнерами. Крім того, вводиться за різними ступенями вимоги для державних працівників і для працівників різних сфер, для деяких після війни, через кілька років, здавати тести на знання англійської мови не нижче рівня А2, що не надзвичайно важко. Стосовно сфери культури чи транспорту, будуть обов'язковими зазначення інформації другою англійською мовою. Стосовно кіно, так, у нас була дискусія з представниками кінотеатрів і дистрибуторів фільмів. Ми зараз вимальовуємо собі варіанти, в який спосіб це краще зробити, для того, щоб з одного боку і глядач був зацікавлений ходити на фільми англійською мовою, і бізнес, так мовити, кінотеатральної сфери не постраждав. Здається, ми знайшли один з варіантів, ми його ще обговорюємо, будемо обговорювати з депутатами. Я тут не бачу приводів для паніки. А взагалі проводили опитування чи дослідження? Є запит на англомовні фільми в оригіналі, щоб люди дивилися? Дивіться, в соціології запит є. На практиці, очевидно, що будуть певні нюанси, тому саме знаходження нормального, збалансованого компромісу так, щоб англійську мову можна було просувати з одного боку, і так, щоб не постраждали інтереси глядачів. Ми, безперечно, над цим працюємо. Нагадаю, ще в подальшому обговоренні в парламенті, тому це лише початки того, яким чином можна було б змінювати ті чи інші статті. І ще хотів би нагадати з приводу української мови. Нами підготовлена план дій щодо популяризації англійської мови, на виконання закону про українську мову. І найближчим часом ми збираємося його оприлюднити, обговорити з громадськістю. Там теж передбачено достатньо великі не просто плани, а ефективні речі, пов'язані з популяризацією української мови. І треба, напевно, зауважити, що після ухвалення цього закону він не одразу, він поступово буде запускатися, так? Там і 25-й рік я бачила якісь етапи, 26-й рік. Але, можливо, є запит, а обурення викликано тим, що вивчити англійську мову ти сам практично не можеш. Тобі потрібен вчитель, і це все гроші. І отут цікавий момент, бо там написано також, що будуть фінансуватися і ці потреби наших громадян. От вже є якісь такі конкретні деталі, як це буде відбуватися, про які суми йдеться?
Ну, бажання у всіх, принаймні, є деклароване бажання вивчати англійську мову. Так, безперечно, будуть і курси безкоштовні, і будуть, є підтримка для навчання на онлайн-курсах. Так що можливостей буде вдосталь для того, щоб вивчити англійську мову. І оскільки та сама соціологія підтверджує, що такий запит в людей є, тим більше, якщо вірити соціології, всі начебто вже знають англійську мову. Інша справа, наскільки якісно. Впродовж років, тим більше там деякі пункти говорять про необхідність навчання для деяких категорій громадян після війни. Це не буде надто важким процесом, навпаки, він дозволяє, нагадаю, всі, хто знає хоча б 2-3 мови, набагато якісніше і мислять, і можуть приймати рішення. Це розширює, так мовити, можливості, і я думаю, що це досить знакова для нашої країни тема, тому що ми ж від народження білінгви, російсько-українські. Для нас це природній стан, тому перехід на англійську мову в більш масовому використанні. А я нагадаю, що за рівнем знання англійської мови ми, на жаль, відстаємо від багатьох європейських країн, дозволить нам інтегруватися в цивілізоване суспільство. Пане міністре, дозволю собі припустити, що от після того, як ми переможемо Росію, то в нас відкриється найкращий майданчик для вивчення мови. Це коли ти з нейтів, з носіями мови спілкуєшся, коли кордони зможемо перетинати вільно. Про інші кардинальні зміни, те, що хочу вас розпитати, це в святкуванні, загальнодержавні свята внесено. Отже, ми це тепер будемо Різдво вже цьогоріч 25 грудня всі святкувати. А які ще свята зміщуються? За законом мають зміститися святкування Дня Державності і Дня захисників і захисниць, це на покрова. Тобто ті свята, які були прив'язані к релігійним святам з огляду на прийняті рішення і ПЦУ, і Греко-католицькою церквою, будуть зміщені. Так само, очевидно, будуть змінені деякі професійні і інші свята, які встановлювалися указами президента. Минулого року вже, пам'ятаєте, ми з вами говорили, голосували разом в Дії, коли святкувати Різдво, дещо розділилися люди, хоча більше за 25 грудня. Тим не менш, коли ти десятиріччями звикаєш святкувати в одну дату, то ти потім в дві дати святкуєш. А що плануєте робити, знаєте, в такому маркетинговому плані? Чи говорили з бізнесом, з підприємцями, які пов'язані от з усіма цими подарунками, які мають, напевно, і перетягнути людей, щоб вони звикли, полегшити їм звикання до нової дати? Ви знаєте, бізнес давно звик користуватися двома святами, як у нас було. Вони починали продавати всі подарунки ще задовго до 25 числа і завершували до 7-го. Тобто для бізнесу сфокусованість тепер буде лише на 25-му. З точки зору маркетингу, думаю, що і релігійні організації, і громадяни, і бізнес відповідно відреагують, тому що природно святкувати Різдво, так само, як святкують, до речі, православні церкви в Болгарії, в Румунії, в Греції 25 числа. Пане міністре, я дякую, що знайшли час до нас доєднатися і за вашу розповідь. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.